Працюємо. Ми знаходимося на початку туристичного маршруту до Карстового мосту в Карпатському біосферному заповіті. Зараз, мабуть, найкраща пора для відвідування цих місць, бо потрапили в найсправжнісінький осінній листопад. То ми зараз проходимо вздовж, як кажуть, мертвої деревини бука. Наявність таких, як кажуть, старих дерев, напівгнивших, свідченням того, що це буковий праліс. Тепер би зупинок до привалу. Колись люди за відсутністю компаса користувалися як компасом. З південної сторони дерева світлі, з північної росте мох. Ось такі місточки на шляху до Карстового мосту не рідкість. Як тяжена, верну полосу. Да. Тут сюди тяже. Місцина, де я зараз знаходжуся, багато років тому була дном величезного моря. Так близько дуже все. Ні, як на угорську широко? Тихо, тихо. Ось цю невеличку частину величезної карстової системи і назвали Карстовим мостом. Як бачимо, природа тут утворила таку собі арку, через яку можна вільно проходити взад-вперед. Краса тут неймовірна. Аж дух захоплює.